З водоводу в мікрорайоні Хімік тече питна вода. Мешканці кажуть, вона ось-ось добереться з лісонасадження до будинків. Проблема з довгою бородою, бо потерпають від проривів водоводу не вперше. Зимою, в декабрі, відрили там канаву від ями і пустили воду на ліс. Всю зиму вода лилась в ліс напротив 13-го дому. У нас були такі ледяні отороси, страшно було дивитися. Зараз вода пішла знову на ліс. І тече, вже дійшла до гаражей 13-го дому. Буде, видимо, вона тут вже на дорозі і підтопить дім, так як підтоплювала дім 15-й і 13-й зимою. Вода підібралася вже близько до житлового комплексу мікрорайону. Для того, щоб побачити причину течії, нам довелося пройти не менше кілометра вглиб лісонасадження. Вириті котловани, очерет та струмки чистої питної води з жабами – ось картина, яку ми там побачили. Видели, приїжджала машина, що-то таке робили в посадці, якийсь ремонт робили. Ну, вода продовжує литися. Вода там біжить, а в нас на 10-х етажах сидимо без води. Просто жалко цю воду, яка входить в землю, яка пропадає. Понимаете? Просим служби, щоб приїхали, розібралися, посмотрели. На наше запитання Олександр Шабовалов, керівник СЛОМ міського водоканалу, відповів, що сьогодні підприємство контролює процес. Водогін на гарантії, бо не так давно ремонтувався. Вже викликали підрядника, який визначиться з діагнозом пориву та необхідним фронтом робіт. Можливо, за тиждень причину течії з центрального водоводу усунуть. Та питній води може вистачити цього тижня, аби затопити підвали 9 поверхівок.